На Виноградівщині за вихідні дні зареєстрували 2 померлих з діагнозом COVID-19. Статистика невтішна, та ситуація покращується, розповів селищний голова. Щодня ми отримуємо інформацію від державної установи Закарпатський обласний лабораторний центр МОЗ України стосовно кількості підтверджених випадків по території нашої громади. Для людей, які десь там сумніваються в проблемах, в масштабі проблеми і взагалі її наслідках, період з 9 по 11 грудня, то вибірка лише за ці 3 дні, підтверджених випадків по території Курлівської територіальної громади 14 людей. По смертям сьогодні за вихідні зареєстрували 2 померлих, причина смерті – COVID-19. Більше того, тут громадян перевіряють на дотримання карантинних заходів. Адже чи не часто люди ковід-обмеження ігнорують? Рішенням комісії ТЕБ та НС Курлівської селищної ради були створені мобільні групи, які провіряють громадян на дотримання карантинних обмежень. Є в нас проблема з особами ромської національності, які є недисципліновані в цьому питанні. Недавно був випадок у нас біля відділення нової пошти, особи ромської національності там отримують якісь перекази, і дуже часто там скупчення по 15-20 людей. Я написав відповідне звернення до керівника відділу, Виноградівського відділу поліції про вжиття заходів. Ну і зараз я так подивився, що наче ситуація стабілізувалася. І громадяни дуже часто нехтують тими правилами поведінки, але в цілому роботу по дотриманню протиепідемічних вимог можна вважати задовільною. Освітні установи наразі не працюють. Школярі знаходяться на онлайн-навчанні. А роботу закладів дошкільної освіти планують найближчим часом відновити, каже голова селищної ради. Малий бізнес тут призупинити не можуть, адже і так більшість людей залишились без можливості заробити собі на життя. Освітні заклади і дошкільні заклади в нас зараз перебувають вдома, тобто освітні заклади на дистанційному навчанні, садочки поки що не працюють. Але єдине, що радує, що зараз маємо позитивну тенденцію, все-таки кількість випадків, які реєструються конкретно по нашій територіальній громаді, поступово зменшується. Тому я думаю, що найближчим часом ми все-таки запустимо роботу дошкільнят. А там вже далі на рахунок освітніх закладів вже рішення регіональної комісії, тобто ТНС, приймається. Продовольчий ринок працює, хоча і була рекомендація регіональної комісії ТЕБ ТНС закрити продовольчі ринки, але ми самі розуміємо, що це малий бізнес, який прикритий зараз повністю. Ми фактично залишимо їх без засобів для існування. Заклади харчування переведені в режим, тобто на виніс, тобто кафе не працюють, ресторани не працюють, лише в режимі на винос. І продовольчі магазини всі працюють. Тутешні лікарі вважають ситуацію по захворюваності на COVID-19 в селищі Королево та прилеглих до нього сіл вкрай невтішною. На жаль, за останній період у нас ситуація по ковіду дуже і дуже серйозна. Зокрема, сьогодні ми взяли із амбулаторії, яка обслуговує більше 10 тисяч населення жителів Королева і навколишніх сіл, 65 ПЛР-тестів. Ситуація така, що ми робимо забор 2 рази на тиждень, ПЛР-тести у понеділок і четвер, і відправляємо у районний центр, у центр первинної медико-санітарної допомоги, а потім вже централізовано із району у вівторок і в п'ятницю ці тести відвозяться у лабораторний центр у місто Ужгород для проведення аналізів. Хотів сказати, наприклад, зокрема, у мене на дільниці із 11 відібраних тестів, ПЛР-тестів, було 7 позитивних за останній період. Буквально за останні 2,5-3 тижні відмічається значний ріст у цілому гострих респіраторних захворювань і, зокрема, ковід коронавірусу.
Поки що, каже лікар, особливих коректив локдаун не вніс, та все ж сподівається, що він змінить ситуацію на краще. Будемо сподіватися, що вже ті заходи, я є членом комісії ТЕБ-НС, також прийнято рішення про обмеження роботи дитячих дошкільних закладів, організованих колективів. Будемо сподіватися, що ці превентивні заходи дадуть свій результат. Селищний голова, користуючись нагодою, закликає краян берегти себе та дотримуватись усіх необхідних карантинних заходів. Саме тому десь, знову ж таки, маючи можливість звернутися до громадян, все-таки просимо дотримуватись обмежувальних заходів, тому що лікарні не резинові і в першу чергу треба потурбуватись про своє здоров'я кожному за себе.